До нас пластуни. Так, як тебе звати? Матвійко. Добре, в який клас ходиш, Матвійко? П'ятий. А тебе як звати? Арсеній. А ти, Арсеній, в який клас? Четвертий. Передай татку і своєму вітання від нас. Добре, дякую. Як його звати? Євген. Євген, скажи, що ми будемо за нього молитися, що особисто. Добре. Владика Богдан Зюрах відвідав пункт незламності «Добрий самарянин» у Броварах. Апостольський екзарх в Німеччині та країнах Скандинавії прийшов зігрітися, попити чаю та поспілкуватися з місцевими мешканцями. Ви самі живете чи ще з сім'єю, з родиною? Самі. Самі. Але тут ви не є самі, бачите? Тут є люди, які про вас дбають, люблять вас. Трошки можна зігрітися. Для мене, ну як, Бог був, тому що казали, тому що треба. А коли я познайомилася з отцем Олегом, познайомилася з Українською греко-католицькою церквою, це приблизно 7 років тому. Я місцева, я народилася тут в Требух, ви, напевно, знаєте. Так, так. І дійсно я зрозуміла, що таке Бог, що таке віра. Віра для мене – це червона лінія, яку переступити не можна. Це я для себе розумію. І коли я... Це, можна сказати, увірувала, мені тут стало добре на душі. І я хочу подякувати вам за свою роботу, подякувати вашій спільноті німецькій за вашу допомогу і за служіння українському народу. У пункті незламності завжди є світло, теплий чай та інтернет. Сюди по незламності до нас приходять дітки погрітися, коли вони біжать зі школи, і коли немає світла, приходять і сідають тут, і бавляться, правда, ігри, трохи вчаться. Коли немає світла, то приходять старші люди і просять, щоб попрацювати. От. І приходять старші люди, бабці, дідусі, погрітися, беремо чайочок. Стаєм їм печенька. Літа, многая літа, многая літа, многая. Кошти на проєкт пунктів незламності «Добрий самарянин» виділив апостольський екзархат в Німеччині та країнах Скандинавії. Саме його очолює владика Богдан. Приїхавши сюди, відвідавши Бровари, Ірпінь, околиці Києва, саму столицю, побачив тут з одного боку рани воєнних дій, часами дуже болючі, як це було, наприклад, в Ірпіні, а з іншого боку знаки великої надії, великої радості, великої віри в перемогу в очах українців і українок. І це нас надихає. Ми бачимо, що ці всі зусилля, які робила вся світова спільнота, все світове українство, в тому числі і наш невеличкий скромний вклад, вони приносять свої благодатні, благословенні плоди. Я вертаюся звідси ще більш утверджений в тому, що Україна переможе. Владика Богдан Дзюрах також відвідав дитячий садочок, який знаходиться поруч із парафією трьох святителів у Броварах. Саме в цей дитячий заклад перевели частину дошкільнят із садочка, який постраждав внаслідок авіатрощі 18 січня. Апостольський екзархат в Німеччині та країнах Скандинавії допоміг купити генератор для цього дитячого закладу, щоб перебоїв зі світлом більше не було. Нашою метою є покращення умов для наших вихованців, для наших діток, бо це наше майбутнє. І дуже хочеться, щоб їхні батьки, які зараз ризикують своїм життям заради нашої безпеки, повернувшись, побачили, чим ми займалися, що ми також дбали про наше майбутнє. Вони там на передовій воюючи з ворогом, а ми тут у тилу, покращуючи умови для наших діточок. На завершення візиту в Бровари владика Богдан помолився на місці авіатрощі поблизу дитячого садочка в Броварах, де 18 лютого загинуло 14 людей, серед них дитина. Ще з десяток людей перебувають на лікуванні, зокрема, за кордоном.